Сьогодні будемо говорити про Крим в літературі, і власне, з кримського інжиру і хотілося б почати. Аліме, зараз нещодавно були оголошені імена фіналістів шостого конкурсу Кримський інжир. І цікаво дізнатися загалом. Ви приймали багато робіт. Чи можемо ми виокремити сьогодні якісь тенденції, як в цілому сьогодні пишуть про Крим? І чи спостерігаєш ти якісь зміни в тому наративі, в тих меседжах про Крим, які є в сучасних авторів? Салам алейкум, салям алейкум. Радий бачити сьогодні в суботу в сквоті. І для нас дійсно свято Херзелес – це свято, коли ми в Криму збирались великою такою спільнотою, і де проводили дуже різні активності, починаючи від дискусій, поетичних читань, музичних виступів і перформансів, до різних спортивних змагань, і, очевидно, ярмарки та важливого елементу будь-якого кадерлезу – це коли ми катаємо калахай. Це традиція, завдяки якої кримські татари дізнавалися, який буде врожай, чи все буде добре, і якою стороною цей калахай, це така велика хлібина, впаде. Це як День Бабака, але по-кримсько-татарськи. Тому ми теж таким чином дізнавалися цю традицію. А якщо повертатись до твого питання і говорити про кримський інжир, ми дійсно його з Настю заснували 8 років, да? 8 років тому, і це той проєкт, який розвивається і жанрово, і тематично, і географічно, направду. Та автори в нас є з дуже різних регіонів, але, чесно кажучи, для нас неймовірно важливо отримувати роботи переважно з Криму, і багато робити кримськотатарською мовою, і українською мовою. Кримський інжир – це проєкт для поетів, письменників, перекладачів, і тепер вже есеїстів українською та кримсько-татарською мовою про Крим. І ми можемо так заспойлеримо, що готуємо в липні, я дуже сподіваюся, що вийде в нас 5-та антологія «Кримський інжир» видавництва Старого Лева. Тому їм теж велика вдячність за це наше партнерство. Тексти, очевидно, змінюються. Ми вчора навіть з Настю переписувались про термін, який в свій час Курков сказав про сувенірну літературу на одній ж дискусії, про те, що, мовляв, після першого конкурсу ми отримали багато текстів, які пов'язані зі спогадами, з досвідами людей, які були в Криму. І це переважно були такі туристичні спогади, романтичні спогади. І Андрій Курков, письменник і член журі, назвав це сувенірною літературою. Але, направду, от вчора в нас була ця переписка з Настю, що сувенірна література – це не щось погане обов'язково. Це і добре може бути. І в шостому конкурсі в нас є такі тексти. Я вважаю, що вони мають бути, бо це досвіди, які проживали більшість з нас. А ті, хто ще не проживав, я вам трошки заздрю, сподіваюсь, буде така можливість все одно. Але це один з таких, я думаю, відчутних прошарків кримського інжиру. Але далі, якщо ми дивимося, як, наприклад, кримсько-татарська література кримсько-татарською мовою розвивається, знаєш, про що я сьогодні теж себе піймав на думці? У нас не лише багато метафор в тексті, у нас багато текстів, пов'язаних з міфологією, з міфічними історіями, з містичними історіями. І мені теж здається, це абсолютно велика метафора того, що відбувається з Кримом. Як людина перетворюється на того, хто перерізає вітер. І це один з останніх текстів кримськотатарської прози в шостому конкурсі, наприклад. Але є ще тексти, які не лише переосмислюють тему депортації і трагедії і 44-го року,
А принаймні точно в останньому, в 6-му конкурсі в нас є текст, який вже переосмислюють нове, тобто, власне, після 2014 року переїзд новий, це переселення до Волині. Один з текстів цьому присвячений. І це, направду, теж те, з чим ми маємо як письменники, поети, есеїсти працювати. Да? Тобто теми, які раніше були лише пунктирними такими крапками, зараз вони з'являються. Тема 90-х в Криму, тема 50-х, 60-х. Да? Це теж цікава історія. Я думаю, Настя може розкаже ще про українську складову, да? Україномовну складову кримського інжиру і тематичну там. Селям алейкум, Урмітлі Дослар. Я додам до того, що Алім сказав по кількох точках про сувенірну літературу. Якось до мене після одного з заходів по кримському інжиру підійшла одна глядачка і запитала, а які ви теми цінуєте в кримському інжирі? Я кажу, ви хочете зрозуміти, як увійти у фінал, як перемогти? І я їй пояснила, неможливо це спрогнозувати, тому що ми ніби так трохи зневажливо говорили про сувенірну літературу раніше, але от в цю антологію, яка зараз вийде, тобто в минулому конкурсі, ми отримали дуже класний твір. Ну, тобто питання завжди, як написано, а не про що написано. Але, звичайно, теми для нас є маркером, тому що ми ж це все робимо, зокрема, для тем, для того, щоб це осмислювалося в літературі. І я би сказала, що от в перші роки це були твори про теми, на які вже традиційно писати. От депортація, це, зрозуміло, що про депортацію завжди є сенс писати, переосмислювати, говорити. І писали про це як українські автори, тобто, ніби ззовні, і так і погляд ззовні, хоча він намагався всередину пролізти. І був, наприклад, дуже класний твір Наталії Смірнової, вона потім і книжку видала, і бувши в фіналі в нас, в нас увійшла в фінал, і їй потім видавництво «Портал» замовило книжку для дітей про депортацію. Вона написала «Сни Керіма». Про кримсько-татарські твори на цю тему, ясна річ, тут очевидно, що вони були. Але от ті теми, які вже Алім назвав, про 50-60-ті, або, наприклад, про оці вже переїзди після 2014 року, це те, про що ще навіть мова не вироблена. Про це треба тільки починати писати. Першопрохідцем буде складно. І це дуже цінно, що такі теми з'являються. І вже в оцьому крайньому на сьогодні, останньому на сьогодні конкурсі, якого ще антологія вона буде потім, так. Бо ми зараз перед останнього конкурсу видаємо антологію. Там є теми, яких досі не було. Про партизанів, про зниклих у Криму вже після 2014 року, про викрадених людей, про зниклих. Про твори, які написані там під степовим сонцем у пікселі, наприклад. Це теж те, що вже тільки тепер може з'явитися, і це теж треба проробляти цю мову. Я би сказала, що кримський інжир дедалі ближче підбирається до сьогодення. До речі, дуже цікаво, ти згадала про вже, власне, події після 2014 року. І взагалі, наскільки сьогодні в Криму небезпечно писати кримсько-татарською, українською, і, власне, не в якихось, скажімо так, не в міфології чи в алегоріях описувати події, які сьогодні відбуваються, а писати про це напряму? Власне, нам би хотілося б, очевидно, щоб кримський інжир залишався б таким острівком свободи, і все-таки люди, які пишуть тексти, надсилають тексти для нас, вони розуміли, що ми точно, наскільки ми можемо, турбуємось за безпеку, за їхню. Але, очевидно,
живучи тут, а не живучи в окупації, цього ти не можеш ніколи гарантувати. Та? Тому ми і наша команда, і Ліна, тут наша координаторка, яка в залі, ми завжди підходимо дуже ретельно, навіть з точки зору псевдонімів, імен і так далі. Та? Тексти і теж дуже різні тексти. Да, є. В нас є дитяча література, і дитячу літературу ми отримуємо багато. Та в нас є есеїстика, і вона теж різна. Ми намагаємось все-таки працювати з кримськими авторами в той спосіб, коли ми їх видаємо, коли ми робимо події, та коли ми їх, на жаль, зараз набагато менше можемо залучати, ніж до 22-го року, та ми все-таки оцей простір уявної, умовної безпеки намагаємось надати. Та? Ти ніколи не можеш сказати, чи той текст, чи той виступ, та стаття буде тієї статті, через яку тебе судитимуть, та? Або той твій вислів. Та? Бо це фактично black box, та? Чорна коробка, звідки Росія і окупанти витягують дуже різні рандомні рішення. Та? І це великий виклик для нас всіх. Та? Не ті лише, хто працюють з текстами, з літературою, з мистецтвом, а ті, хто працюють очевидно і в правозахисті, і в журналістиці, і в інших різних публічних сферах. Я думаю, що ми повинні ще брати до уваги таке. Якщо люди живуть в умовах несвободи і цензури, то часто питання стоїть не як написати, а передусім стоїть питання, чи писати, чи не писати взагалі. І тому дуже багато творів, які могли би з'явитися, вони не з'являються. Тому що тут ти, наприклад, там написав якусь статтю, там щось, і ти опублікував і написав гонорар, і отримав гонорар, а там ти написав, ти його сховав у шухляду, ти не отримав гонорар, ти в цей час не заробив для своєї сім'ї, і краще я піду і буду робити щось, щоб заробити для своєї сім'ї. І для мене мене дуже хвилює питання, чи багато творів пишуться в шухляди, які твори пишуться в шухляди. Але в мене є припущення, що дуже мало творів пишуться в шухляди. Вони швидше за все просто не пишуться. І «Кримський інжир» намагається хоча б якимось чином витягнути твори взагалі, взагалі в буття, з небуття, з неіснування в існування. Оце, зокрема, наша місія. На жаль, це дійсно велика проблема. Ми завжди, коли, наприклад, аналізуємо совєтський період, ми говоримо там про репресії, які відбувалися, про кількість знищених наших митців, науковців, але завжди є інша цифра цього нествореного. І це насправді теж величезна нереалізована спадщина, яку ми втратили, і не дали великій кількості людей розвиватися. Друзі, поки ви думаєте над своїми запитаннями, я хотів би вас трошечки стимулювати. Є книжечка, вона хоч і не має стосунку до Криму, але написана Акімом Галімовим, а Акім Галімов кримський татарин, тому це теж кримсько-татарська література про українські палаци. І тут, до речі, один з палаців – палац Кочубеєва. Як ви знаєте, рід Кочубеєв, він мав кримсько-татарське походження. Тому за найкраще запитання я цю книжку комусь подарую. Круто. Можна ставити учасникам? А ми так і з Акімом вчора говорили, що ми один одному можемо ставити ще питання. Настя, в мене до тебе запитання. Я обожнюю твою книжку. Звісно, ми сьогодні говорили багато про сувенірну літературу. Це однозначно не сувенірна література, але якщо ми говоримо про ностальгію, то я, читаючи твою книжку, відчув величезну ностальгію. Історія, мені завжди, я з кожної сторінки, мені здавалося, що це про мене написано, про мою школу, про мої стосунки з однокласниками, оце все. Твій відгук, коли ти написав мені його у Фейсбуці, він мені дуже запав у душу, я його пам'ятаю, його дослівно.
Так, і тому, але ти дуже добре попрацювала з тим, що ти змогла оцю ностальгію вивести, ну, власне, на таку рефлексію вже на сьогодення. І я хотів тебе запитати, загалом, які відгуки зараз ти продовжуєш отримувати на свою книжку, тому що вона була написана вже тривалий час тому, і знаєш, як аудиторія, вона ж хвилями, да? Чи є якась зміна в реакції на цю книжку? І в цілому, якщо ти би писала її сьогодні, як би ти її написала? Чи змінила би ти там щось? Чи думала б ти про те, що, наприклад, оце я би, напевно, написала би вже по-іншому? Давай на перше питання спочатку. Я так до сьогодні отримую відгуки, і буквально от вчора був відгук Андрія Яніцького, родом із Севастополя. А він тут? Так, привіт. Мій Привіт. однокурсник, до речі. Так? І він був майже такий самий, як твій, за змістом, тільки, ну, ти в приват мені писав, тільки іншими словами, про те, що Настя ніби підслуховувала ці розмови, підслуховувала мої якісь, ну, як ми в класі сиділи і так далі. І, до речі, ну, з цього ж роду відгуків колись мене дуже так заскочило і приємно здивувало. Наріман Алієв сказав, що його мама, прочитавши книжку, сказала, ну це наче наша сусідка писала. От, тобто відгуки від українських читачів, ну, з України, тобто ті, які читали українську версію, вони такі. От, відгуки кримчан, зокрема кримських татар, відгуки українців, ну, тобто є пласти відгуків людей, які жили в Криму, от, і вони точно, це ж про нас, це ж, ну, вона підслуховувала. Є відгуки від материкової частини, тобто, да, ми такого не знали, ну, ми їздили, ми бачили тільки море і гори, а землю не бачили. І чебуреки, а землю не бачили, тому ж і назва така. Але зараз мені дуже цікаво дивитися, ці відгуки не, ну, тобто сенс їхній приблизно от такий за весь цей час. Але зараз цікаво спостерігати за відгуками, які вже на перекладену книжку. Недавно вона вийшла у Польщі під назвою «Імена Криму». І ну, я була приємно здивована увагою до неї критики, але зрозуміло, тут треба розуміти, що це працює як польський ринок. Він всі книжки так обласкує увагою. Так. Тобто вийшли рецензії і в книжкових, і в суспільно-політичних, у відомому виданні «Політика», там топових книжкових оглядачів, критиків. Але, от, наприклад, моя перекладачка поділилася відгуком своєї мами. Вони живуть на півдні Польщі. І, здавалось би, от Польща така достатньо моноетнічна країна. Там вихолощено було в Другу світову війну все, що не польське, хоча ми знаємо, що, ну, все одно це не аж таке однорідне середовище в плані етнічності. Але от здавалось би, в загальному згрубша це моноетнічна. І, ну, от те, що дуже чіпляє людей в Україні в цій книжці, це ж про ідентичність питання. А там, ну, воно ніби не може зачепити, тому що, ну, там все ясно з ідентичністю. А от моя перекладачка Йоанна Маєвська-Грабовська написала: моя мама, коли прочитала, вона стала думати, її стало хвилювати, вона стала про це говорити, про свою етнічність людини, яка виросла на півдні Польщі. Це були землі, які там, ну, з Чехією перетинали. Сілезія це. От там. І це якась трошки теж окрема ідентичність. І ну, людина би про це не задумалася, якби вона не прочитала цю книжку. І мені це було так вау. Тому що навіть от, ну, це неочікувано було. Вона якось виходить, що вона зачіпає дуже різні пласти в людей, ну, того, що їх тригерить в хорошому сенсі, що спонукає подумати. Це круто, універсальність, це дуже круто. Я запитував ще, що би ти поміняла, якби писала себе? Я вважала, що я дуже все точно вивірила, але там є 2 фактологічні помилки, на які мені за ці роки вказали. Ну, от я би ці 2 фактологічні помилки би виправила. Одну ми вже виправили в черговому виданні. Ні, в загальному ні.
Але я пам'ятаю, ну слухай, ти її писала з якого року ти почала говорити? Думати про я стала в 12-му. 12-му, Так, щоб так, писати там 14-й, 15. Якраз, власне, так, 15. Я знаю, що ти багато чого досліджували, але ти ж не жила в Криму. Так. Не жила. І тут якраз питання от, до Аліми, напевне, більше. Загалом, ну, от коли до вас автори звертаються, присилають свої роботи, можливо, і хтось інший хотів би, хто не жив в Криму. Взагалі, чи важко написати книжку, не живучи в Криму і взагалі не відчуваючи... На твою думку. Ні, ну дивіться, з Настю там інша історія, Настя вже своя, тут точно, бо вона з Кримом точно працювала ще до окупації, і я пам'ятаю, скільки, ну, тобто, Настя знала умовних моїх сусідів в Криму, бо вона і багато говорила, багато спілкувалась, робила ці інтерв'ю, тобто, от такий підхід, мені здається, він суперправильний, коли ти розумієш, заглиблюєшся і даєш відчуття от спільноти і середовища. Тому от ця книжка сприймається і кримськими татарами, і іншими народами, які живуть в Криму, які читають цю книжку, як книжку зсередини півострова. Тобто цей, Настя добре зловила оцей нерв суспільства, який був там. Ну, слухайте, до 14-го року в нас точно це не був теж райський куточок. В нас там купа різних конфліктів було, купа різних подій були, і все одно там кримські татари жили, особливо ті, хто жили в місцях компактного проживання, своїм життям, своєю реальністю, яка часто конфліктувала з іншими реальностями безпосередньо на півострові. І автори, які нам подають, наприклад, є ті, очевидно, хто... От я не знаю, чи вони ніколи не були, але мені здається, переважно ті, хто нам пишуть, вони були в Криму, і вони відчувають цю історію. Друга річ, що я помітив, і мені здається, це в тому числі не лише «Кримський інжир», ще Настіна книга спонукала до того, коли в текстах з'являється багато кримсько-татарських фраз, слів, деколи вони просто, вибачте, татарські, і це абсолютно інша історія, це я коли читаю ці роботи, але ця тенденція, інтенція є вписувати і складати. Друга річ, наскільки сьогодні автори і взагалі теми Криму звучать на інших майданчиках. Для нас було завжди важливо вийти поза межами бульбашки кримсько-татарської або оцих співчуваючих до темі Криму і говорити з різними аудиторіями. Але я, напевно, мушу констатувати, що сьогодні, мені здається, нам з кримською темою навіть в інтелектуальному плані, навіть в Україні, не так просто працювати, як, наприклад, там 14-16 роки там було все неслось, і якісне, неякісне, дуже різне. А зараз навіть в моїй розмові з і літературними кураторами, і з організаторами інших подій дуже неочевидно, що важливо включати тему Криму і осмислювати, переосмислювати. Я теж, коли їхав на нашу розмову, згадував автора Шаміля Алядіна, і в нього є кілька важливих для кримських татар текстів «Я ваш цар і Бог», і «Запрошень на бенкет диявола», тексти, які осмислюють, наприклад, Кримське ханство і цю частину історії. Я розумію, що скорше за все в Україні, в українській літературі, в українських школах не читали ці тексти діти. І ці імена, ці прізвища до сих пір залишаються terra incognita. І от нам би хотілося б все-таки оприявнювати це системно. Не лише
митцями, громадськими діячами і такими ініціативами, а щоб це була все-таки освітня державна політика. Бо коли ми говоримо про творення української політичної нації, то без відчуття того, що історія Криму та кримських татар – це частина нашої інтегральної української історії, те ж саме і культура, і мова, без цього відчуття, мені здається, це буде дуже складно зробити. Це насправді дуже складний і довгий процес, бо я трошечки залучений був до процесу створення підручників з історії, ми надавали туди свої відео, і я зрозумів, що загалом тема Криму от в системі освіти, ну це завжди такі, знаєте, от приставна історія, да, от є це, і от ще в кінці трошечки про Крим, бо треба про це згадати, бо є в навчальній програмі, треба щось про Крим згадати. Мені це здається, проблема. я коротку ремарку, мені здається, що в освітню систему будь-що вставляти дуже складно. Ну, бо це неповоротка державна система, і там завжди, ну, неповороткість – це передусім. Ви знаєте, дуже мені відгукується те, про що ви говорите, власне, про ті голоси з Криму. І от, знаєте, питання, яке цікавить особисто мене, бо я сам дуже часто з цим стикаюся, коли ми робимо щось про Крим. Буває так, що приходять люди в коментарі, доволі часто це буває, починають писати, що от, типу, що ви пропонуєте віддати Крим кримським татарам, ну і далі понеслася. І це наші українці пишуть, тобто це, ну я не знаю, можливо, там якісь не боти, да, але ну, мені здається, що це пишуть наші українці, та, живі люди. І от питання, яке мене цікавить, яким загалом має бути ось цей, ну, знаєте, такий, якби генеральний голос Криму? От він від кого має бути? Він має бути від кримських татар? Тобто, як ми позиціонуємо Крим? Тому що позиціонувати його так, як, ну, наприклад, ми робимо, не знаю, там, фільм про історію, там, Харкова. Дуже легко знайти проукраїнський вектор, через який ми подаємо цю історію. Там, чи історія Львову, да, зрозуміло, чиїм голосом ми це розказуємо. От який голос Криму має бути, якщо ми все ж таки тримаємо в голові, що ми маємо сприймати це як спільний простір, як спільну історію. Бо насправді чисто кримсько-татарський голос, я боюся, що може бути не сприйнятий. А знайти український голос, ну його, очевидно, буде не так багато. І чи йому будуть довіряти чи йому будуть тоді? довіряти? Да, от як ви думаєте? Да? Окей, так. Ну, слухай, мені здається, що коли ми говоримо про пошук голосів, тут, по-перше, мені хочеться, щоб це не було штучно, щоб це була природня історія. Але мені це про глибину. Бо коли ми лише йдемо і говоримо про достатньо поверхневі, очевидні речі, то тоді це залишається трошечки таким музейним експонатом, мені здається. Коли ми говоримо про на безпечні теми, на безпечній умовно території. Але нам складно буде пройти процес цього ж переосмислення і творення політичної нації без обговорення складних тем. Коли ми часто говоримо про те, що там кримські татари і українці воювали, да? Очевидно, що так, воювали. Я говорю, що кримські татари – це народ на фронтирі. Та? І якщо візьми от наші кілька субетносів, та, які творились теж в різний спосіб в тому числі, то ти не міг жити тільки на півострові і жити лише півостровом. Зв'язки і комунікація була. Очевидно. І мені здається, що в Кримському ханстві, наприклад, цього було набагато більше, ніж сьогодні в окупованому Криму. От ми, власне, тут є моя колега Тетяна Філевська, ми коли зараз робили сезон культури у Франції, ми робили події в університеті Іналько, де в 1795 році починали викладати кримсько-татарську мову як мову, яка потрібна для торгівлі, для економічних зв'язків та для дипломатії, для політичних зв'язків.
Але до того в Кримському ханстві дуже багато французьких авторів Мольєра ставили в Бахчисараї. Те ж саме відбувалось в Парижі, коли і кримстарські інтелектуали, і кримстарські дипломати працювали там. Оці зв'язки очевидно були. Те ж саме, очевидно, коли ми говоримо про Крим, про півострів і про материкову Україну, в нас були дуже різні моменти. І мені хочеться, щоб ми подивились і дивились, і критично дивились, в тому числі на нашу історію, але обирали не лише, обрізані контексти, а дивились ширше на контексти. Бо історія і ХХ століття, наприклад, коли багато ми говоримо про розстріляне відродження, але дуже закритою темою для українського суспільства залишається кримстарське розстріляне відродження в Криму, в той же самий період в Сімферополі, де теж існував такий будинок, як будинок Слово, але в Ахмеджіті. Тобто такі речі, мені здається, ми не лише тут зводимо годинники, а ми розуміємо, що от ціннісна база, про яку ми багато красиво можемо говорити, вона дійсно працює не лише зараз, а вона працювала і в ті часи. Тому, коли ми говоримо про оприявнення Криму, це мають бути різні голоси, бо не може бути монополії тільки одного, умовно кажучи. Це не лише. Я завжди кажу, що в Крим має повернутися два прапори – український та кримськотатарський. Але це теж і про голоси і кримських татар, і про фактично повернення колективних політичних прав і кримським татарам, і голоси українців, які очевидно вважають Крим частиною свого рідного. Я додам, і, можливо, я зараз буду намацувати словами цю думку, і я боюся бути трохи неполіткоректною, але мені здається, що є, ви мені наперед вибачайте, є такі кримські татари, які настільки, вже вони сприймаються як, спільні, от як ти і як ти, що ваші голоси не можуть бути сприйняті суто як від кримських татар. Тобто вони будуть сприйматися як щось інтегральне. І так само є українці, які настільки в контексті Криму, або з Криму, або з-поза, передусім. Як зазвичай. Як я, але я зазвичай все-таки, коли про політичне облаштування, я не вважаю себе настільки компетентною, тому я не висловлююся. Але є люди. І від цих людей, мені здається, голос буде сприйматися авторитетно. Дякую. Дійсно, мені дуже імпонує те, що ви говорите, і загалом намагання не шукати простих відповідей на складні запитання. Це так і є. Друзі, дуже хотілося б почути від вас пару запитань, ремарок, можливо, рефлексій. Будемо дуже раді. Так, давайте я. Щось нас трошечки під... Я Асанова Эльмира из Евпатории, Киев. У меня вопрос. Я как историку. Кучук-Кайманский договор. Вы занимались этим вопросом. Что и как с ним? Кучук-Кайманский договор, который был подписан между Россией и Турцией. Да, вот про него, если можно, потому что я знаю, что вы как историк везде были, искали эти документы. Аким, це питання тобі. Дякую дуже. Дякую дуже. Ні, в книжці нема про це. Я не історик, я журналіст. Ми робимо про... Зараз, секундочку. Щось воно трохи, Кучук-Енерджійський договір, це дуже цікавий, один з ключових документів, насправді, який, в принципі, розподілив подальшу долю Криму. Ви знаєте, я не хотів би заходити в історичний вимір цього документу, в аналіз пунктів, це все ж таки краще робити історикам, але те, що я бачив як журналіст, шукаючи ці договори, це дійсно дуже цікава історія, коли ми, насправді, хотіли зняти оригінал цього договору, і в нас була дуже тривала переписка з турецькою стороною. Цей документ зберігається в Османському архіві, це один з найбільших архівів в світі, в Стамбулі, де мільйони документів пов'язаних з Османською імперією, і відповідно з нашими територіями. Ми багато туди писали, в нас йшла якась переписка.
Зрештою, ми відчули, що відбувається такий легкий мороз, ну так можна сказати, вогню не було. Ми поїхали туди самі, ми знайшли там історика з Стамбульського університету, який опрацьовує ці архіви, і він мав для нас піти в цей архів і запросити цей документ. І було найцікавіше, коли я прилетів, і ми зустрілися з цим істориком, і я бачив його ось такі очі, тому що він каже, ти знаєш, я ніколи взагалі не міг це уявити. Я прийшов в цей архів, і виявилося, що оригіналу цього договору там немає. Тобто він просто кудись зник. Там є в них кілька копій цього договору, але, як завжди, знаєте, в таких найключовіших документах, там березневі статті Богдана Хмельницького, оригіналів немає. І що там було написано? Тому така з ним історія. Очевидно, що друга копія є в Російській Федерації, і ці документи ще потрібно буде опрацьовувати, скоріш за все. Я, може, лише додам такий спойлер. Зараз Український інститут починає працювати, я дуже сподіваюся, в османських архівах по періоду Кримського ханства. І це буде фактично така резиденція українських кримстарських істориків там, бо дуже складно, направду, знайти фахівців, які читають староосманською, але, на щастя, вони в нас є, і ми дуже сподіваємося, що в наступні кілька років ми вийдемо теж на цікаві документи. Це надзвичайно важливий напрямок, я часто про це говорю, знову-таки працюючи там, ось цей історик, який працює з архівами в Стамбулі, він мені казав, що на одного-двох істориків з України приходиться десь 10 істориків з Росії, які сидять там в цих архівах, або відправляють запити. І відповідно ми програємо в цій, насправді, історичній війні, просто кількість істориків ж як працюють, вони опрацьовують документи, пишуть наукові роботи, потім ці наукові роботи перекладаються іноземними мовами і розповсюджуються по світу, і інші науковці, звертаючись до тих чи інших тем, не знаю, навіть про історію Франції щось можуть писати, але потрібно щось там про якусь постать. І вони відкривають і потрапляють на матеріали, укомплектовані російськими істориками, розумієте? А от до того, як вони з цим працюють, це велика проблема, тому що ж просто люди, не те, що брешуть, вони хитро працюють, вони просто про щось не згадали, а про щось згадали. І от таким чином вибудовують ті свої історичні праці. Тому це проблема, і круто, що у вас ці студії запускаються, і бо архівів дуже багато. Швеція, Польща, Туреччина, Франція, Литва, дуже багато документів про Україну, які абсолютно, насправді, мало досліджені. Можливо, так. Селям алейкум. Мене звати Михайло. Чоксаголонес за дискусію, дуже цікаво. У мене питання в продовження якраз, мабуть, першого питання, яке було. Для того, щоб протистояти... За ворога згадали? Так. Це все диверсія. Так. І для того, щоб протистояти ворогу, потрібно розуміти логіку його дій. Для мене важливо розуміти, можливо, ви досліджували, можливо, десь тут в історичному вимірі, мабуть, питання до Акіма більше, в питанні художньої літератури до Анастасії Аліма, стосовно саме того, як Росія намагається через, в історичному контексті зрозуміло, що вони історію переписують, і це зовсім не новина, а саме в художній літературі. Чи є спроба у них подати ось ці якісь факти історії кримських татар під своєю призмою, яка, власне, буде викривлювати оптику і показувати, скажімо так, всі ці події під іншим кутом, для того, щоб все це згладжувати, працювати на лояльність кримських татар в Криму, українців. Тобто якось вони працюють, скажімо так, прямолінійно, чи це така якась хірургічна робота, де вони саме в художній літературі все це намагаються вписати. Дякую за відповідь, заздалегідь. Дякую за запитання. Я, може, тоді розпочну. Вони навіть прямолінійно намагаються працювати, бо для них це направду не потрібно. Якщо подивитись на цей російський міф про Крим, як ісконно руську землю, то в цьому міфі точно
абсолютно забрана частина Криму середні віки, забрана частина Кримського ханства. Тобто є хрещення Русі, потім Херсонес трошечки давніх греків, трошки. І далі Катерина, 19-20 століття. Та? І в їхньому цьому наративі їм, очевидно, це зручно продавати і всередині своєї держави, і маніпулювати, очевидно, і проводити пропаганду поза межами. Вони навіть, я жартую, що Ханський палац зберігся в тому числі через те, що Пушкін написав абсолютно таку орієнталістську, абсолютно колоніальний текст «Бахчисарайський фонтан», де знову ж таки, як кримські татари, які незрозумілі звірки, які там ріжуть, вбивають, гвалтують і так далі, і з ними краще не мати справу. Я жартую, що це теж іронія, як це зберіглось. Але це зберігалось не як спадщина там корінного народу або народу, який тут жив, розвивався, це все, що створював. Тобто, і тому станом на сьогодні і українська, і кримстарська спадщина, яка точно налягає в імперський дискурс про Крим, вони в дуже різний спосіб будуть знищувати. Навіть Херсонес сьогодні точно не є, на щастя, до нас насправді, частиною російського цього міфу. В них є от хрещення і далі велич Катерини. Це те, з чим вони працюють. Велич Катерини і Сталіна. І це, слухайте, наскільки, я кажу, там кримським татарам складно зараз жити в цьому просторі, де знову маркується імперію, яка вбивала, гвалтувала і знищувала народ. Коли ставляться, знову ж таки, постаменти Сталінів, Катерин і всіх цих інших тиранів. Я додам. Відповідь на ваше питання, якщо коротка і пряма, так. І вони хірургічно працювали, і в російській літературі це справді можна досліджувати цей цілий пласт, як імперія, метрополія виправдовувала свої вчинки. І про це є чудова книжка американської дослідниці польського походження Еви Томпсон «Трубадури імперії». От вона російську літературу досліджувала. Ця книжка перекладена українською. Зараз її, здається, немає у продажу, бо наклади закінчились, але, можливо, її можна знайти якось там в PDF-ках, вона вже дуже давно видана. І вона дуже гарно показує, дуже так переконливо показує цю імперську природу російської літератури. Вона наводить приклади, там бере якийсь твір Толстого, скажімо, і вона каже, що отут герой має, там, в нього є якісь там польські такі, якісь там артефакти якихось культур, це ніби свідчить про його заможність, але ніде не сказано, як він це отримав, яким чином він отримав ці трофеї, що Росія завойовувала народи, і він просто собі це все привласнював, і от воно в нього є. І вона і Пушкіна, і Лермонтова аналізує, і Толстого, і словом, я дуже раджу, бо там дуже показано добре цей механізм. І це відбувалося і в класиці, оцій загальновідомій, яка в світі відома. І це вже потім і в радянські часи, і ці твори, які вже менш філігранні, там соцреалізм якийсь. Ну і, напевно, зараз це теж відбувається. Просто я вже не знаю, як це зараз. Якщо зафіналити це питання також і історичною, скажімо так, літературою більш науковою, ми працюємо з багатьма книжками, і
я вам хочу сказати, що це процес, який не такий явний, тобто він не лежить на поверхні. Книжок видається, наукових робіт, наукових в лапках, дуже багато. Ви знаєте, що історію з археологом, як його прізвище, який був зараз повернутий до Росії, хоча мала бути екстрадиція до нас. От таких експедицій в Криму працюють десятки. І вони працюють не просто, копають. Паралельно з цим постійно продукується велика кількість наукових робіт по цим розкопкам. І ті всі наукові роботи, вони далі потрапляють на Захід в тому числі. Звісно, вони розказують там, не знаю, про давніх греків і ще щось, але в цих наукових роботах завжди є оптика, через яку розказують, через яку подається історія. І відповідно вона там подається, скажімо, достатньо російськоцентрична, російсько-імперсько орієнтовано. І це теж велика проблема. І тих робіт дуже багато, вони не продаються в магазини, але ними користуються інші науковці. Я про це вже перед тим казав. Давайте ще буквально пару запитань. Давай. Я хотіла запитати про історію зв'язків української, кримсько-татарської літератури. Ми говоримо про сьогодення і про розвиток, але цікава також якась тяглість, яка за цим стоїть. Ми всі знаємо про Лесю Українку, її кримські періоди, ми знаємо про літературу наших 20-х, яка була написана про Крим в Криму. Я здогадуюсь, що є якісь впливи в Григорія Сковороди, враховуючи, що його мама мала кримсько-татарське походження. Що би ви ще могли порадити чи назвати, які були ось ці перетини в попередніх епохах, в попередніх століттях між українською і кримсько-татарською літературами? Настя шукає, а я зараз буду це імпровізувати. Направду, якщо говорити, наприклад, про кримськотатарську літературу, і говорити про кримськотатарські тексти, вони для мене, були в першу чергу тексти, які були пов'язані з суспільно-політичним життям. Я зараз намагаюся згадати, що було в 17-18 роках, ХХ століття, де були дуже тісні зв'язки між не лише політичними акторами Кримської Народної Республіки та УНР, а ще і між митцями. Коли ми вже говоримо про трошки далі, про радянський час, про перший німий фільм «Алім», де команда була, в складі якої були кримськотатарські митці і історики, і Боданінський, здається, і, очевидно, і українські, власне, митці. І це така була робота, як на мене, українсько-кримсько-татарська. Якщо подивитись на період Кримського ханства, я правда не згадаю робіт, де були пов'язані, хоча що було дуже пов'язано, і тут я бачу, є в нас ще наші дві членкині журі Марія Чабанова і Катерина Калитко, може вони теж захочуть зі слова щось додати з місця. Що було пов'язано, це ашикська поезія в ханський період, це, власне, як кобзарство в той же самий час на материковій частині України. І це, власне, важливий процес, який відбувався. І я не думаю, що, не було комунікації. Я думаю, якраз тут було комунікація. Цей період дуже недосліджений. І от мені здається, це теж цікава історія подивитись оці зв'язки в Кримському ханстві. Бо 20 століття, якщо говорити вже після депортації, очевидно, дисидентська література. Це те, що було точно дуже пов'язано. І те, що робила Айше Сейтмуратова, як журналістка, як дисидентка, далі на радіо «Голос Америки», на Радіо Свобода, те, що робили Кримськотатарський національний рух, і як, наприклад, і Петро Григоренко, і Мирослав Маринович, як вони
і зараз навіть, як Мирослав Маринович переосмислює, цей спільний простір в радянський час. Це точно, цього точно було набагато більше, ніж якщо дивитись те, що ми знаємо в період 17-18 століття. Я додам про Еву Томпсон ще. Я щойно загуглила, і цю книжку зараз можна передзамовити. Виявляється, що вона скоро має вийти знову. Перевидання. Так? Це наш формат. Про зв'язки. Ну, я би ще до цих імен, які ти згадала, Тетяно, я би ще додала Миколу Зерова, ну, словом, неокласиків, топ-20-ті роки. Але ще можна говорити про радянських авторів, які творили вже в ці кондові радянські часи, але вони виросли з цих 20-х, ще з епохи свободи. Це Рильський, Бажан і Тичина. Звичайно, вони боялися, звичайно, вже тоді не можна було говорити. Але мені здається, що в музеї, коли я була Бажана і Тичини, це ж тут поруч зовсім, цей будинок, і там квартири одна над одною, в них там є переклад, вони перекладали це. Тобто там, були якісь ці теж зв'язки. І ще колись в бібліотеці Івана Франка в Сімферополі, це була центральна, республіканська бібліотека, вона Франка і залишилася. Я там натрапила на казки. Напевно, вони називалися татарські казки, і там була передмова Рильського, яка була така, що криваві хани, там і все таке. Але я розумію станом на зараз, як ці тексти могли писатися. Тобто, знайте, що хоча б таке було, що такий період в історії був. Це, як мені розповідала письменниця-шістдесятниця Ніна Бічуя, був один такий у Львові письменник, який писав на діаспорян гнівні там штуки. Йому дозволило КГБ знайомитися з діаспорською літературою. І він приходив в якесь кафе, і в якийсь бар він напивався, і потім казав, так, я падлець, але завдяки мені падлецу ви знаєте про цих всіх людей. І так само, тобто ці передмови писалися в такому ключі, але принаймні зналося. Знаєте, я завжди розумію, що ми тільки на порозі взагалі великих відкриттів про нашу історію і про ті зв'язки, про які ми говоримо. Тому що все ж таки, якщо ми говоримо про, про таку активне взаємопроникнення культур, ми можемо говорити щонайменше 300 років активної взаємодії між Кримським ханством і козаками. 300 років – це величезний термін, насправді. І те, що ми сьогодні не маємо так багато свідчень цих зв'язків, не означає, що їх не було. Просто це не було досліджено. І це завжди, знову-таки, так, як була побудована, взагалі історична наука в Російській імперії і в Совєтському Союзі. Ми, наслідували навіть в роки незалежності такий самий підхід. Побутова історія не досліджувалася взагалі. Тобто, не було такого. Ми нічого не знаємо взагалі, як... Ми дуже мало знаємо навіть про те, як козацька старшина жила, хоча вони жили всього 250 років тому. Дуже мало відомостей. Ми не знаємо до сьогодні, де Богдан Хмельницький точно народився, розумієте? Ключова постать нашої історії, і досі багато версій, де він міг народитися. Тому ми на порозі, і я думаю, що далі ми будемо відкривати більше і більше. Буквально... А можна ще додати Катерина Калетко? Да. Ні, да? Окей, все, добре. Давайте тоді ви. Так. Дякую. У мене більше питання, мабуть, до кримського інжиру і творів, з якими ви працюєте. У мене виникло питання, чи можете ви простежити якісь певні аспекти відчуття дому, які простежуються в творах різних авторів, і які могли би пов'язати українську культуру і відчуття дому з кримсько-татарською, або навпаки, що різниця? Загалом концепт відчуття дому, він такий складний, він складається з психоемоційної якоїсь прив'язаності, мабуть, з відчуття безпеки, але, можливо, вам якось відчувалося щось в цьому відчутті безпеки і дому?
Мені здається, ваше питання настільки, ну, воно так вузько поставлене. У мене є підозра, що ви думаєте над таким твором, який має поєднати ці два концепти, таке відчуття і таке. Пишіть, от що я можу сказати. Але мені важко просто, ну, бо ви дуже точково його поставили, ви дуже з фокусом його поставили. Мені важко, ну, пригадати щось. І ну, основне, що я хочу сказати, що ви пишіть про це. Але може... Мені, власне, здається, що може автори кримського інжиру занадто заангажовані, бо вони пишуть про це, я думаю, це один з головних драйверів писати на кримський інжир. Це або про пошук свого дому, свого місця та умовного, про втрачене відчуття, про фантомний дім, та, про який говорю, та, або про загрожений дім. І це, очевидно, в текстах дуже, як для мене персонально, і це ж моя оптика, воно дуже сильно проявляється. Та? І це, очевидно, переважно прозові тексти, та тексти і українською, і кримськотатарською мовою я тут точно не розділяю. Але от цей пошук або збереження, або захист свого дому, от через тексти для мене дуже добре проявляється. Я тут пригадую есей, який от в цій антології має бути найближчий. Естонська кримчанка Анастасія Бабаш чи Бабаш написала, і це про кримчан в Естонії, естонців у Криму, і це от таке теж про взаємне відчуття дому. Ви знаєте, мені от я згадав, я минулого тижня записав Степана Бандеру інтерв'ю, онука Степана Бандери, Стевко Бандера, він в Канаді живе, Степан Андрійович теж, до речі. І він таку цікаву історію розказував, як вони в 91-му році приїхали сюди допомагати, значить, перед референдумом агітувати на сході і на півдні України, щоб, ну, власне, українці проголосували на референдумі за підтримку незалежності. Він приїхав вперше в Україну. От, і він каже, що він коли проходив паспортний контроль в Борисполі, от він же, ну, зростав, розумієте, на яких розповідях. Да? І він каже, я от думаю, зараз я побачу, значить, садок вишневий, хати і так далі. І він опиняється в Києві в 91-му році. Розумієте, це абсолютно таке, ну, скажімо, униле, совєтське, трошечки економічно здепресоване місто, ну, тому що Совєтський Союз вже розпадався. І оце, власне, про те, яка велика різниця між тим, як ми уявляємо якусь територію, і тим, якою вона є. І, напевно, ну, якщо ми можемо зробити таку якусь візію трошечки вперед, то, очевидно, книжки про Крим, які зараз пишуться і будуть писатися, вони, напевно, з одного боку мають спонукати в Крим поїхати, як тільки це буде можливо для українців. І разом з тим вони не мають створювати якусь, знаєте, таку недійсну реальність, тобто, щоб все ж таки вони, ну, відображали ті настрої, які там є, щоб ми були готові, скажімо, побачити той Крим, який він буде. І тому нам дуже потрібна література зсередини Криму. Так, і власне, от про що ти говориш, в нас, наприклад, є тексти, які ми отримуємо, я думаю, на кожен кримський інжир є тексти з Туреччини, та, і пише, і це пише і кримськотатарська діаспора, яка там жила вже після, власне, 19 століття, та, туди була змушена переїхати через російські репресії, та, і які зараз вже переїхали. І ці тексти теж дуже цікаво, навіть мова кримсько-татарська, наскільки вона може відрізнятись, і от ці акценти в мові від кримських татар, які пишуть або з Криму, або які пишуть тут безпосередньо з інших регіонів України, і ті, які давно вже вивчили свою кримськотатарську мову, і от вони це вплітають та, в тексти. Це дуже цікаво, це про процес і розвитку мови, і процес, який точно доводить, що мова жива, та, от вона пульсуюча, і вона от така різна може бути.
Друзі, я дуже дякую вам за таку цікаву, глибоку, сенсову розмову. Насправді не лише про літературу, і про історію, і про політику, і про все. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо поговорити в рідному Криму. Запахло попловом. Дякую дуже вам, що ви прийшли. Трьох І салонець. дякую колегам. Дякую. Дякую, Магія. Аким.